Жителі вулиць Берегівська та Берегівська об'їзна обурені. Кажуть, машини тут не мають обмежувачів швидкості. Відповідно, через населений пункт мчать, як по трасі. Серед великої кількості варіантів обмеження швидкості тут є тільки пішохідні переходи. Та й ті з'явилися того року. Чотири пішохідні переходи. Но однако на ці пішоходи наші водителі, з жалінням, як це говорить, не обращають внимання. Заради експерименту по пішохідному переходу спробував перейти дорогу пан Віталій. Якщо вдень пішохода хоч якось видно і є шанс перейти дорогу без травм, то вночі без належного освітлення цей пішохідний перехід вже не є гарантією безпеки. Треба, щоб поставили світло, щоб воно освіщалося. У нас жінка попала в аварію тут, на цьому ж переході, тому що ніхто не звертає увагу на це. Щодо тротуарів, то місце для них тут є. Люди хочуть, аби їх належно облаштували і рухатися було безпечно через вулицю і уздовж. Уздовж вулиці є місце для тротуару. От вони тут тротуари, але їх не облаштовані, не асфальтовані. Значить, громада вимушена виходити на узбіччя. Діточок нести на собі, на коляски, йти на узбіччя, тому що тротуар не працює. Як дощі йдуть, так все зливається на дорогу. В цих ямах вода, і коли машини проїжджають, ось побризнуть з ног до голови. І не раз, і не двічі, що не знаєш, як іти. Іде машина, фура, бігом туди станеш, коло воріт. Ну то невозможно витерпіти. А дощі, коли падуть, то взагалі треба установки зробити. Чого немає тут установок? Про те, що це автобусна зупинка, зрозуміло стає тільки завдяки знаку. Та автобуси доводиться тут чекати просто неба. Скаржаться люди і на перенавантаження ділянки. Велика вага машин руйнує дорогу та й просто заважає жити. Вдома в коридорах у нас плитка. Ви знаєте, від цього всього шуму, всіх машин, то все почало лопати. Стіни взагалі палець можуть дійти поміж стіни. Ми вже не раз обращались по поводу цих каміонів, щоб хоча б немножко перенесли на Пряшовську, як-то чуть-чуть, хоча б по воскресеньям, по возможності. Не раз просила, я обращалась і все. Просто другого, для мене це взагалі дуже болезненно, я рядышком от живу. Хочуть місцеві, аби тут з'явився лежачий поліцейський та світло, а також світлофор, який їм давно вже обіцяли. 6 марта я був на прийомі у Андрія Вікторовича. То, що місті жителі, громада просила встановити хоча б один світлофор ручний. Тому що невозможно. 100 діточок проходять цією дорогою, на світлофори немає. Сподіваються місцеві на те, що обіцянки будуть виконуватися, а їм нарешті не страшно буде ходити власними вулицями.